Немає? Ха! Буде! SCP-003 українського фонду. Тістечко чи піца? Об'єкт номер SCP-003-UA. Клас об'єкта – безпечний. Особливі умови зберігання. SCP-003-UA слід зберігати в харчовому холодильнику при температурі 0 градусів Цельсію у захищеному сховищі салатного рівня безпеки в зоні UA-80. Холодильник повинен бути обладнаний резервним джерелом електричного живлення. Виймати SCP-003-UA з холодильника дозволяється лише під час схвалених експериментів. Захищене сховище повинно бути влаштовано таким чином, щоб SCP-003-UA знаходився на безпечній відстані від стелі, найближчих стін, входів та вікон сховища, та будь-яких приміщень, які знаходяться під та над сховищем. Мінімально припустимий розмір безпечної відстані – 10 метрів, рекомендований – 16 метрів. Процедуру взаємодії P003UA-1 з SCP-003UA слід проводити не частіше, ніж раз на день, і не рідше, ніж раз на 10 днів. Дозволяється з'їдати лише 10% SCP-003UA за одну процедуру P003UA-1. З дозволу 3 співробітників з рівнем допуску 3/003UA або вище можуть бути схвалені. Частіші взаємодії з SCP-003UA без їдання його частин. Також під час проведення процедури P003UA-1 дозволяється додавати до SCP-003UA лише ті харчові продукти, які занесені до списку лист 003UA-L1. Опис. SCP-003UA – це кругла піца діаметром приблизно 40 см та товщиною від 1 до 1,5 см в залежності від поточного стану. SCP-003UA повністю придатний до їжі. Дослідження фрагментів SCP-003UA показали, що вони складаються більш ніж на 99% з органічних поживних продуктів з невеликою домішкою нешкідливих мінеральних речовин. Звіти про дослідження складу SCP-003UA заведено до протоколів ADD-003UA-CHEM-01 та до ADD-003UA CHEM-12. SCP-003UA є розумним і придатним до спілкування з допомогою телепатії. Здається, SCP-003UA не має будь-яких інших відчуттів, окрім здатності до телепатичного спілкування. Телепатичний сигнал від SCP-003UA позначається як SCP-003-T-UA. SCP-003-T-UA є некерованим телепатичним сигналом, який поширюється крізь звичайний тривимірний простір. Відстань, за яким сила SCP-003-T-UA падає до рівня, яких не може відчуватися звичайними людьми, до рівня 7,6-7,8 метрів, а до рівня, який стандартний телепатичний детектор TDS-28 не вловлює, до рівня 15,4 метри. Звіт про дослідження властивості SCP-003-T-UA знаходиться у додаткових файлах файл 003UA-TEL-G та файл 003UA-TEL-H. З іншого боку, SCP-003UA здатний поверхнево читати думки суб'єктів та відчувати їхній загальний психічний стан. Якщо вони знаходяться на певній відстані, яка для людей дорівнює приблизно 80 метрам, хоча не помічено, щоб SCP-003 демонстрував здатність приймати будь-які звуки, але слова суб'єкта безпосередньо поруч із SCP-003UA можуть сприйматися останнім практично повністю, лише якщо їх промовляти вслух або принаймні пошепки. Припускається, що це пов'язано з активацією певних відділів мозку при мовленні, сигнал з яких здатний зчитувати SCP-003UA. Рівень розумового розвитку SCP-003UA приблизно дорівнює рівню 4-річної дитини. SCP-003UA, здається, не здатний пам'ятати події, які відбулися більш ніж 4 тижні тому. Однак, під час експерименту EXP-003P-2604-2010 SCP-003UA зміг впізнати СНС Шевченко, з яким SCP-003UA останній раз спілкувався до цього 386 днів тому. Під час спілкування SCP-003UA нерідко вказує, що його мета та бажання – годувати людей смачною їжею. Під час експериментів помічено, що вилучення до 15% SCP-003UA з наступним з'їданням майже не впливає на його здатність до спілкування
спілкування та рівень інтелекту. Хоча внаслідок цього SCP-003-UA забуває деяку інформацію. Також експерименти показали, що після вилучення своєї частини SCP-003-UA може інтегрувати до свого складу певні харчові продукти, відновлюючи свою попередню форму. Цей процес займає від 7 до 8 хвилин, до 16 годин, в залежності від температури, стану продуктів, їхньої кількості та того, яка частина була вилучена з SCP-003-UA. Достовірно відомо, що здатність відновлювати себе залишається у SCP-003-UA при вилученні до 30% об'єкта. Експерименти з вилучення більших частин SCP-003-UA скасовані через ризик втрати об'єкта. Докладний звіт про дослідження цієї здатності SCP-003-UA знаходиться у файлах File-003-UA-REG-01 та до File-003-UA-REG-06. З іншого боку, помічено, що продукти SCP-003-UA здатні псуватись таким самим чином, як і звичайні. Тому з метою збереження SCP-003-UA була розроблена процедура P003-UA-1, яка включає в себе відокремлення невеликої частини SCP-003-UA з наступним з'їданням та додаванням до SCP-003-UA свіжих продуктів, які останній використовує до відновлення втраченої частини. Інтерв'ю з SCP-003-UA від 12.11.2009 року. Опитуваний SCP-003-UA. Допитувач Н.С. Веревкіна. Психолог. Примітка. Слова SCP-003-UA відновлені згідно з записами та наступним опитуванням Н.С. Веревкіної та аналізом даних пристроїв TDS-33-HARM. Початок протоколу. SCP-003-UA. Вітаю, друже! Задоволення, вічливість. Ти хочеш смачного? Я тебе пам'ятаю! НС Веревкіна. Привіт, солоденький! Дякую! НС Веревкіна, згідно з протоколом P003-UA-1, відокремлює від SCP-003-UA шматок та з'їдає. SCP-003-UA. Смачно? Бери ще! Прохання. Я тобі не подобаюсь? Незадоволення. НС Веревкіна. Ні? Дякую. Дякую. Ти дуже смачний. Але я наїлась. SCP-003-UA. Сум. Чому ви завжди так мало їсте? Я хочу бути смачним. Я тобі не подобаюсь? Незадоволення. НС Веревкіна. Ні-ні, друже, ти гарний, але ти не боїшся, якщо тебе цілком з'їдять? SCP-003-UA. Якщо мене їдять, то я смачний, а якщо я смачний, то хороший. НС Веревкіна. Якщо тебе з'їдять, то тебе більше не буде. Ти не зможеш бути смачним. SCP-003-UA. Кажеш, що я не смачний? Не хочу бути несмачним. Незадоволення. НС Веревкіна. Ні-ні-ні-ні, ти смачний. Ти мені сподобався, але мені цікаво, що ти відчуваєш, коли тебе ріжуть або ламають? SCP-003-UA. Нерозуміння. НС Веревкіна. Я маю на увазі, коли тебе їдять. SCP-003-UA. Мене їдять, тому що я смачний, тому я хороший. А це мені подобається, а це гарно. НС Веревкіна. Гаразд. Давай я тобі дам трохи інших продуктів, щоб ти став ще смачнішим. А потім прийду ще раз куштувати та поговорити. SCP-003-UA. Давай, хочу стати смачніше, тільки не забувай. Задоволення. Неперекладений вираз, який, припустимо, позначає НС Коровенко, який проводив експерименти з SCP-003-UA за 2 тижні до цього випадку. Приходь! Очікування. Кінець протоколу. Згідно з протоколом, НС Веревкіна змазує місце відрізу сирим тістом та кремом, а потім кладе на місце відрізаного шматка SCP-003-UA шматок іншого тістечка схожої форми. Протягом наступних 16 хвилин доданий шматок цілком інтегрується до SCP-003-UA. Після цього НС Веревкіна кладе SCP-003-UA в холодильник. Згідно з записами пристрою TDS-33-HARM та показанням НС Веревкіної, протягом всього цього часу SCP-003-UA говорив, що тепер він стане ще смачніше і що він буде чекати нових друзів. Інцидент INC-003-22-02-2013.
08.02.2014 СНС Шевченко отримав дозвіл на проведення експериментів з SCP-003-UA протягом наступних 14 днів. Після закінчення серії експериментів, яку пізніше було позначено як EXP-003-UA-74P, виявилося, що СНС Шевченко додавав до SCP-003-UA частини піци, що станом на 22.02.2014 призвело до перетворення SCP-003-UA з тістечка на піцу. Хоча експеримент спочатку було оголошено несанкційованим, СНС Шевченко подав звіт, у якому зміг інтерпретувати попередній схвалений опис експерименту як неявний дозвіл на подібні маніпуляції з SCP-003-UA. З огляду на це, загальні службові заслуги СНС Шевченко та те, що інші аномальні властивості SCP-003-UA цілком збереглись, керівництво зони UA-80 обмежило кару доганою та позбавленням премії. Слова СНС Шевченко. Я словну піцу з беконом та огірками полюбляю, значно більше цукрових тістечок, і вона значно корисніша, ніж джерела діабету. Тим більше, сама їжа була не проти.